Більше зброї, попри американську паузу. На засіданні контактної групи домовились про збільшення виробництва снарядів та ракет для систем протиповітряної оборони. На черговому засіданні контактної групи з питань оборони Україна отримала нові пакети військової допомоги. Про головні результати 20-го Рамштайну розкаже Тетяна Логунова. Місце зустрічі – база «Рамштайн». Учасники контактної групи з питань оборони України, які навперемінно збираються то в Брюсселі, то у форматі відеоконференцій, 20-те засідання провели на американській військовій базі, яка, власне, і дала назву цьому формату. До Німеччини, щоб головувати на зустрічі, прилетів міністр оборони США Ллойд Остін. Попередню нараду у лютому шеф Пентагону пропустив через серйозну хворобу. Пані та панове, не обманюйте себе. Путін не зупиниться на Україні. Але, як сказав президент Байден, Україна може зупинити Путіна, якщо ми підтримаємо її та надамо зброю, необхідну для захисту. На кону виживання України, на кону наша безпека. Підтримки Україна зараз найбільше чекає якраз від Сполучених Штатів. Конгрес США вже кілька місяців блокує виділення нашій державі військової допомоги. Ллойд Остін запевнив, американці та їхні союзники не лишать Україну в біді. Зараз перед українським військом важкі умови та запеклі бої, а мирне населення України потерпає від постійних обстрілів російськими ракетами та іранськими безпілотниками. Але Україна не відступить, як і Сполучені Штати. Тому наше послання сьогодні чітке. Сполучені Штати не дозволять Україні зазнати поразки. Ця коаліція і вільний світ не дадуть Україні програти. Боєприпаси та ракети для систем ППО стали головною темою 20-го Рамштайну. Під час зустрічі до чеської ініціативи з закупівлі снарядів для України за межами ЄС долучилися Фінляндія та Німеччина. На додачу німці оголосили про новий пакет військової допомоги. У ньому теж є боєприпаси із резервів Бундесверу. Ми підготували черговий пакет військової підтримки вартістю майже півмільярда євро. У ньому 10 тисяч боєприпасів з арсеналу наших збройних сил. Доправлять їх найближчим часом, можна навіть сказати, негайно. Крім того, ми профінансуємо придбання 180 тисяч боєприпасів у рамках чеської ініціативи. Ці снаряди надійдуть в Україну поетапно, починаючи з літа. Ще один пакет допомоги Україна отримала від частково визнаного Косова. Про це заявив міністр оборони Еюб Мачедонці. Косово й надалі підтримуватиме Україну в її героїчній війні проти російської агресії. Сьогодні на засіданні контактної групи з питань оборони України я оголосив про наш другий пакет військової допомоги для України. У ньому мінометні снаряди. Перший пакет з вантажівками, тактичними та броньованими автомобілями буде відправлено наступного тижня. Пообіцяли партнери і додаткові ракети для систем протиповітряної оборони, щоб Україна могла і надалі захищати своє небо від російських ракет. Буде більше ракет для наших систем протиповітряної оборони. Я вдячний міністру оборони Німеччини, який зазначив, що небо над Україною належить українцям. Тому наше спільне завдання – забезпечити перевагу України в повітрі. Наступне засідання контактної групи відбудеться у квітні. Точна дата ще невідома. Утім, найімовірніше, його проведуть 26 квітня, щоб символічно відзначити 2 роки від заснування формату «Рамштайн». Тетяна Логунова, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон». Єдині новини.